Збирав компромат на військових та чиновників та передавав до Росії. Контррозвідники СБУ затримали на Кіровоградщині шпигуна. Громадянин України входив до злочинного угрупування на території країни-агресорки та був завербований російською воєнною розвідкою. За завданням московських кураторів збирав компрометуючі дані на місцевих військових та посадовців, зокрема інформацію про них та їх можливих родичів чи майно в Росії чи на окупованих територіях. Так російська розвідка хотіла їх завербувати. Всю зібрану інформацію затриманий передавав закритим каналом зв'язку. Нині він під вартою. За виконання завдань отримав грошову винагороду в національній валюті Російської Федерації на банківську карту. В ході проведення обшуку за місцем проживання фігуранта виявлено та вилучено засоби зв'язку, які використовувались для контактів з представником воєнної розвідки РФ, банківські карти Сбербанку Росії, посвідчення про належність до персоналу російських комунальних та комерційних структур. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада.